Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про старт локального опитування щодо майбутнього молодіжного центру в Кривому Розі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця виконавчого директора Дніпропетровського обласного молодіжного центру Валерія Ніколаєва та комунікаційний менеджер Дніпропетровського обласного молодіжного центру Андрій Боровенський. Вітаю вас. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, що це за опитування, хто його проводить та з якою метою? Власне, це опитування проводиться в рамках міжнародного проєкту UNICEF EUREPORT. Його проводить Дніпропетровський обласний молодіжний центр як регіональний представник цього проєкту. Проводиться воно з метою, щоб дізнатися нагальні проблеми, потреби в молодіжному центрі, який у нього має бути місце розташування, графік роботи, програмна діяльність, теми, формати і так далі. Тобто в планах розуміємо, що в Кривому Розі може в майбутньому з'явитись так молодіжний центр, і тому напередодні цього ми робимо таке опитування серед молоді, так? Так, для того, щоб щось, власне, якийсь продукт будь-який робити, необхідно спочатку зробити дослідження, от, власне, ми цим і займаємося. А що таке взагалі UREPORT? Розкажіть, будь ласка. UREPORT – це цифрова платформа від ЮНІСЕФ, яка покликана збирати якраз думки молоді стосовно важливих соціальних питань. Вона дуже зручна в тому плані, що це платформа, яка має формат боту в месенджерах, якими користуються, в принципі, більшість представників молоді. І в форматі просто коротких опитувань в цих ботах люди можуть проходити опитування на різні теми, от і стосовно там відкриття молодіжного центру, і якісь питання стосовно захисту навколишнього середовища, чи протидії сексуальним домаганням, чи гендерній рівності. Тобто все те, що стосується молоді і що може бути для неї важливо, і такі от важливі теми можуть підійматися в цих опитуваннях. Щось нагальне, щось актуальне, що на часі нині. Так. А хто ж є партнерами даного проєкту? Власне, ці всі опитування, вони проводяться частіше за все в партнерстві, або вони, скоріше за все, всі проводяться в партнерстві з кимось. Є ними ЮНІСЕФ, може бути Міністерство молоді та спорту, Мінцифри, Міністерство культури, різні профільні департаменти. Загалом можна перераховувати багато, тому що дійсно багато партнерів, які переходять із запитом, їм потрібна інформація для того, щоб розроблювати найбільш ефективні проєкти для молоді. Або це можуть бути, наприклад, профільні якісь громадські організації, які займаються якимись точковими питаннями. Так можуть проходити опитування там стосовно жінок в науці, це можуть проводити громадські організації, які займаються саме цією темою, там STEM, дівчата в STEM-і. Або стосовно, наприклад, фізичного виховання, також це можуть бути якісь організації, проходили такі опитування від організацій, які займаються, наприклад, саме там здоровим способом життя і розвитком фізичної спроможності молоді. Розуміло. Такий комплексний, можна сказати, підхід всебічний. Які ж результати дав UREPORT в інших областях України? Розкажіть, будь ласка. В першу чергу, яскравий приклад, який нас в тому числі надихає, це те, що у Львові відкрився молодіжний центр саме завдяки опитуванню UREPORT-у. Вдалося показати місцевій владі, що у молоді є на це запит, вона потребує такого простору для себе. Також серед вдалих кейсів є, наприклад, сертифікати для молоді, коли в ковідні часи була фінансова підтримка від держави в дії, то також це було запровадили таку фінансову підтримку для молоді. Да, її цільове спрямування також.
Розкажіть, будь ласка, як з'явилась сама ідея цього опитування у вас і з чого все от виросло, почалось, зародилось? Власне, ідея опитування з'явилася із запиту ініціативної групи з Кривого Рогу, яка звернулася до нас. Дана ініціативна група, вона от власне планує відкривати новий молодіжний центр в Кривому Розі, тому що місто велике, багато молоді, місто також довге, і потрібно з'ясувати, де це робити, як мінімум, ну і власне, що молоді цікаво. І от ми зараз його і проводимо. Ну, це тому, що зручний такий інструмент, швидкий, надійний. Всі ці опитування, вони є анонімними і таким чином дуже легко і ефективно досліджувати. Ну і плюс ми, як обласний молодіжний центр, зацікавлені в тому, щоб в нашому регіоні відкривалося якомога більше молодіжних центрів, щоб вони якісно працювали, ефективно залучали до себе молодь. Це одна з основних цілей взагалі нашої діяльності. Тому так для нас важливі такі опитування і можливість завдяки ним посприяти відкриттю нового центру. І тим паче, як зазначив Андрій, місто дуже велике, і воно точно потребує такого центру у себе. А наразі в Кривому Розі немає такого центру чи хабу, де молодь би збиралася і вирішила якісь підтримала свої ідеї, проєкти? В Кривому Розі функціонував молодіжний центр, але, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення їх діяльність призупинилася. І після того, тим паче, як ще навіть з ковідних часів молодь перейшла більше на онлайн-навчання, то менше з'явилося можливостей для того, щоб вони збиралися в якихось просторах. І наразі це дуже актуально. Тому дійсно таке питання існує. Опишіть, будь ласка, як саме буде відбуватись це опитування і на які питання, зокрема, мають відповісти респонденти, скільки таких питань? Ну, дане опитування відбувається як? Взагалі будь-яке опитування, Югепорт відбувається яким чином? Молоді люди, вони заходять до чат-боту Югепорт. У разі, якщо це таке от локальне опитування, як у нас, то вони вводять кодове слово, в цьому опитуванні це слово «ріг». Тиснуть розпочати. Від назви «Кривий ріг», мабуть, так? Ріг. Да, угу. Це один із варіантів назви, який от придумала власне ініціативна група. Да. Тобто може бути так названо саме молодіжний центр? Там є таке питання, до речі, і там відкрите. Як буде названо, не знаю. Це просто так. Кодове слово для того, щоб люди кривошані, вони розпочали саме це опитування. Тому що є багато всеукраїнських опитувань, де просто заходите, реєструєтесь, вводите кодове слово, але тоді ви зайдете на всеукраїнське опитування. Якщо ви хочете пройти саме це, то треба ввести кодове слово «ріг». Там буде коротенька реєстрація, десь 4 питань, 4-5 питань. І, власне, саме опитування, яке складається, якщо не помиляюсь, 7 питань, там буде щодо графіку, роботи його району, розташування, які теми заходів цікаві молоді, які формати, там, тобто фестивалі, воркшопи, лекції. Також одне з питань є те, що чи хотів би респондент чи респондентка долучитися власне у якості волонтера до створення даного молодіжного центру. Ну і щодо назви, можна зайти на сайт Югепорт, там онлайн синхронізується з опитуванням, можна поточно дивитися на результати питань, закритих, в тому числі в вигляді такої семантичної карти на варіанти, які писали респонденти і респондентки. Розуміло. Я хотіла підкреслити важливість, що
іноді людей лякає це, що треба пройти невеличку реєстрацію, але бот залишає вас анонімними, він збирає тільки ті дані, які потрібні потім для якісного опрацювання статистичних даних, тобто місце вашого проживання, місто, і вікову категорію, і стать. Просто щоб потім мати змогу зробити якісні результати цих опитувань, ніякі персональні дані він не збирає. Все конфіденційно. Так. А безпосередньо ви пробували пройти це опитування, або, можливо, хтось із вашого молодіжного центру? От скільки часу це займає? Можливо, якісь там питання у вас щодо проходження виникали? Це займає обмаль часу. Це займає буквально хвилину. Наші колеги його проходили, ті, хто з Кривого Рогу. Воно займає буквально так хвилину, максимум дві, тому що довгі опитування, їх пройде менша кількість людей, це неефективно. Ми фокусуємося на основних, головних тезах, які нам необхідно з'ясувати. Чи є вже дані, скільки людей долучилось до опитування? Більше 300 людей на даний момент, і ми продовжуємо поширювати це опитування саме серед молоді Кривого Рогу. Якраз зараз наші колеги проводять великі презентації в різних закладах освіти в Кривому Розі. Також намагаємося поширити це онлайн. Ну, і як теж хотіла додати, як Андрій зазначив, всі, в принципі, опитування в Юропорті доволі короткі. Вони дійсно займають не більше 5 хвилин їх проходження, і що, бо ми розуміємо, наскільки зараз це актуально для молоді, що ніхто не хоче витрачати дуже багато часу на і якісь довгі опитування на мільйон питань. Тому так, щоб було зручно, соціологи швидко формують такі швидкі опитування, але які можуть показати потім якісні результати. Близько 300 людей пройшли вже опитування, але знаємо, що молоді в Кривому Розі дійсно набагато більша кількість. От що серед тих, хто вже відповів на запитання, чи є вже якісь результати, що ви бачите, яку картинку, можливо, що вони хочуть? Ну, дійсно, опитування показує, що запит на створення молодіжного центру є. Молоді це необхідно і потрібно. По наповненню хочеться мати і можливість якихось дозвілевих заходів, і неформальна освіта, щоб була, щоб мати змогу навчатися якісним і цікавим темам. Так, що мене особисто здивувало, великий запит на саме освітні заходи у молоді. І зрозуміло, дякую. А чи займається Дніпропетровський обласний молодіжний центр ще якимось дослідженнями до цього? Так, ми проводили дослідження потреб молоді нашого регіону, в якому прийняли участь більше 3000 респондентів з різних громад, із маленьких, із великих міст. Також досліджували потреби саме молодіжних центрів, які наразі функціонують в нашому регіоні, бо також наша одна з головних цілей – це їх підтримка і розвиток, і для цього треба знати, які у них є потреби. Тому так, є такий у нас досвід. Ну і наразі, ставши регіональним партнером Юропорту, відкривши Юпойнт в нашій області, ми і надалі будемо проводити різні опитування як локального рівня в якихось містах, як в Кривому Розі або, наприклад, в Дніпрі, так і регіонального, захоплюючи молодь всього нашого регіону. Так, я би хотів ще додати пару слів щодо попереднього дослідження молоді, яке ми проводили. Воно було таке більш детальне. Зараз воно на етапі аналізу попереднього, і вже найближчим часом ми презентуємо його результати на офіційній презентації з молоддю, з владою, буде звіт у відкритому доступі, і ну, воно таке довольно ґрунтовне, пройшли його біля 3000 респондентів і респонденток з усієї області. Розуміла. А от, зокрема, ви сказали, що є вже ідеї, якісь проєкти, на які теми хочете робити ще подальші? Ну, попередньо плануємо зробити опитування стосовно взагалі стану молодіжної роботи і молодіжної політики в регіоні. Також готується
опитування стосовно протидії сексуальним домаганням, особливо в публічних місцях, або хочемо провести також і відповідні тренінги на цю тему. А задля цього хочемо зібрати спочатку думки молодь. Так, зрозуміло. А чи можна звернутись до Дніпропетровського обласного молодіжного центру з власною ідеєю для проведення опитування? І якщо так, то хто і як це може зробити? До нас можна звернутися. Власне, поки що на даний момент ви можете просто написати нам будь-які соціальні мережі, або звернутися листом на пошту, або за номером. Планується в найближчому часі, що буде змога подати заявку за допомогою коротенької Google форми. І ми, власне, розглянемо її, наскільки цю ідею, пропозицію, наскільки вона буде соціально важлива, ґрунтовна і так далі. Звернутися може, власне, багато хто, громадські організації, департаменти, які займаються молоддю. Ініціативні групи, активісти, соціально відповідальний бізнес, якщо це опитування їм потрібно з метою саме соціального проєкту, а не комерційного, якщо багато бізнесів зараз проводять всякі соціальні проєкти, і якщо їм потрібно дослідити думку молоді, ми теж радо з цим допоможемо. Спільними зусиллями задля інтересів молоді. Дякую. Щодо опитування до майбутнього молодіжного центру Кривому Розі, допоки воно триватиме, зазначено наостанок ще раз, як можна його пройти, кому? Можна пройти мешканцям міста Кривий Ріг, знайшовши бот U-Report в Телеграмі і ввівши кодове слово «Ріг». Допоки триватиме опитування? До 18 березня. Тобто майже 10 днів так залишилось, тому поспішайте. Думка криворізців важлива для створення молодіжного центру саме в Кривому Розі. А хто хоче просто доєднатися і бути юрепортером і проходити опитування на інші різні теми, також можна просто знайти бот і ввести там кодове слово «ДОМЦ», що є абревіатурою Дніпропетровський обласний молодіжний центр, і там також проходити потім майбутнє опитування і як від нас, так і від наших, від всеукраїнських партнерів даного проєкту. Дякую. З нетерпінням чекатиму на результати цього опитування. Нагадую, ми сьогодні говорили про старт локального опитування щодо майбутнього молодіжного центру у Кривому Розі. В гостях нашої студії були заступниця виконавчого директора Дніпропетровського обласного молодіжного центру Валерія Ніколаєва та комунікаційний менеджер Дніпропетровського обласного молодіжного центру Андрій Боровенський. Дякую, що завітали. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайт Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.